Їх 19-ро, і вони представляють 7 областей України. У стінах Національного університету оборони – волонтери з Києва, Харкова, Одеси, Маріуполя, Полтави, Івано-Франківська та Херсона. Зібралися хлопці, іменно ті, які з першого дня війни, тобто ще коли почався Крим. Цей опит, який є у вас у всіх, да, плюс наш, це дійсно колосальніша сила. Це нова генерація, якої не було. Зібралися для того, аби вповні зрозуміти структуру Міноборони та те, як працює ця держсистема. Для цього волонтерів зібрали на кількатижневі спецкурси. Національний університет оборони, він теж є особливим. Особливим, тому що вперше в історії України пройшли курси з цивільними особами, які допомагають Міністерству оборони і Збройним силам. До речі, ці курси так само вони пройшли в більшості з вашої ініціативи. Результат такої співпраці не забариться, впевнені самі слухачі, адже всі присутні волонтери є активними учасниками робочих волонтерських груп, які діють у Міністерстві оборони України та представляють комітет із реформування відомства. Всі практики ми знайомі з армією знутрі, ми з нею працювали дуже тісно. А от як на самом деле устроєна чиновнича составляюча, то есть, як устроєно Міністерство оборони, всі структури, генеральний штаб, ми не зовсім хорошо розуміли. Ми не зовсім хорошо розуміли, може бути, документацію, яка ведеться, да, какие-то еще тонкості, як все відбувається. От на цих курсах ми якраз і ознайомилися. Міністр оборони України подякував волонтерській спільноті та нагородив випускників відзнаками відомства «Знак пошани». Анна Черненко, Ігор Мельник, «Вісті».